Так, хто вас знайшов? Ти знайшов воскрес? Покажи. Ну пішли, розкажи, де його взяв. Орки так злякались нашого наступу зі своїми дерев'яними кулеметами, що полишали свою техніку. Ага. Ось, відповідно, наш водитель Тігр, який приїхав на цьому Тігру. Клас, це ви за мосту забрали? Так. Да. Клас. Тігр в квадраті. Ну все, бомба. Бомба. Ага. Клас. Красавчики, все. Супер. Вони в машині. Це ви знайшли, так? Да? Клас, не боялися? Да, ні, я увидел ключі внутрі. Я говорю, ну все, треба їхати на ньому в будь-якому випадку, оставляти його не можна. Бомба. Ні, це бомба машина, у неї, ну, зараз там, мабуть, літрів 100 ще в баке. На ній можна кататися дуже довго.